сучасники називали її царицею українського театру, нащадки зорею українського театру. Вона підняла на високий щабель духовну і моральну красу української жінки. Життєва правда зіграних нею героїнь просто вражала. Марія Заньковецька. А як її ім'я пов'язане з Черніговом? 80-ті роки 19 століття – переломні для вітчизняного театру. Було кілька заборон на українську мову. І тільки в результаті активних протестів громадськості уряд дозволяє вистави рідною мовою. 1882 року Марко Кропивницький, драматург, актор, режисер, збирає у Єлисаветграді, нині Кропивницький, нову театральну трупу. До неї запрошують тоді ще маловідому Марію Заньковецьку. Цікаво, він спочатку так дуже скептично до неї поставився. Вона була такого маленького зросту, не сказати, що така вже писана красуня. Ну, звичайно, собі жіночка. І він її взяв на ролі, на такі другорядні спочатку. Але коли після першої вистави побачив її на сцені, її гру, її талант, то настільки розчулився, що зняв із своєї руки бірюзовий перстень і сказав: «Оце, Марусю, заручаю я тебе навіки із театром. Тепер мені є для кого писати свої п'єси». І говорять, що той перстень Марія носила все своє життя. Це було дійсно таке, от, як заручений з театром на все життя. Для прем'єри обрали Наталку Полтавку Івана Котляревського. Вистава була справжнім тріумфом. Наталка у виконанні Заньковецької – розумна, вольова, чесна і правдива сільська дівчина. Наступного вечора вона грала романтичну, ніжну, наївну Галю в Назарі Стодолі Тараса Шевченка. Вже з перших ролей актриса відчувала страждання і радощі своїх героїнь як власні. У цьому крилася сила її таланту. Завдяки цьому вона мала емоційний контакт з глядачами, які плакали і сміялися разом з нею. Саме з Єлисаветграду і бере початок наш професійний український театр, який згодом назвали театром корифеїв. Наприкінці 1886 року трупа Кропивницького завітала до царської столиці. Українське слово сколихнуло громадськість Петербурга. Слава театру зростала з кожним днем. Квитки на вистави продавалися на тиждень вперед. Ім'я Заньковецької не сходило з уст прискіпливої столичної публіки. Ажіотаж був настільки великим, що спектаклі відвідав Олександр III з сім'єю. Його настільки вразила гра Марії, що він запросив її перейти до імператорського театру. Але актриса відповіла, що занадто любить Україну і її театр, щоб все покинути і перейти в російський. У Петербурзі Марія познайомилася з Антоном Чеховим. Між ними зав'язалися дружні стосунки. Хоч деякі дослідники стверджують, що письменник був закоханий у приму українського театру. І він навіть мріяв придбати собі невеличкий маєток поблизу Бахмача, щоб бути ближче до цієї жінки. Хохляцька королева. Так ніжно і велично називав Чехов актрису. Взагалі, Заньковецькою захоплювалася багато відомих і знаменитих чоловіків. Але вона завжди говорила: «Театр для мене перш за все і після всього». З року в рік зростала майстерня Заньковецької.
актриса створювала образи, проникнуті справжнім драматизмом і запальною комедійністю. Маючи чудовий голос, меццо-сопрано незрівнянно виконувала у спектаклях українські народні пісні. Мистецтвознавці ставили її на рівень світових театральних зірок Елеонори Дозе та Сари Бернар. Її талантом захоплювалися глядачі Києва, Харкова, Одеси, Москви, Петербурга. Проте, ставши зіркою першої величини та здобувши світову славу, Зеньковецька ніколи не цуралася і не забувала свого рідного краю, про краще майбутнє якого мріяла завжди. Марія Костянтинівна Зеньковецька, а дівоче її прізвище Адасовська – це взагалі-то наша землячка, яка народилася на хуторі Заньки під Ніжином, у родині дворян місцевих, в яких було своє помістя на хуторі Заньки. І вона була улюбленицею своїх батьків. На навчання Марію віддали в гімназію до Чернігова. Що цікаво, що її вчителем тут у Чернігові був відома людина Микола Андрійович Вербицький. Це педагог, громадський діяч, поет. І ось він ще тоді, коли Маня навчалася в гімназії, пророкував їй велике майбутнє. Тому що він помітив теж незвичайні здібності у цієї дівчинки, дійсно такі до сцени, до таланту, до театру. І, звичайно ж, ніхто в родині їй не міг такого би дозволити, щоб вона йшла повністю служити в театрі. Хоча в таких домашніх, аматорських театрах, звичайно, що Марійка брала участь і виступала на сцені. І вже коли підросла, стала такою юною, гарною дівчиною, то в Ніжинському такому аматорському театрі теж брала участь. Після однієї з таких вистав дівчина познайомилась з молодим офіцером-артилеристом Олексієм Хлистовим. Невдовзі вони побралися. Та чоловік не поділяв прагнень жінки до театру, хоч певний час дозволяв їй брати участь у невеличких спектаклях за місцем своєї служби. Можливо б так життя і продовжувалося, якби не одна така доленосна зустріч у місті Бендери, де Марія жила зі своїм чоловіком, і там вона познайомилася із офіцером іншим, з Миколою Садовським, який теж там відбував службу. І ось навіть так розповідають, що таке цікаве це було таке знайомство, десь це було літо, відчинене вікно. Там гарнізонні родини збиралися десь разом на якісь вечірки. І Марія, сидячи коло роялю, співала пісню «Коло млина, коло броду, два голуби пили воду». І от вона почала співати, проспівала ці два рядочки, і пісню цю підхопив дуже гарний баритон, абсолютно незнайомий, і вони вже закінчили цю пісню разом. Коло пісня, що об'єднала два голоси, дала поштовх до бурхливого роману, який здебільшого тривав на сцені. Адже священний синод не дав дозволу актрисі на другий офіційний шлюб.
Микола Садовський, єдине велике, але зрадливе кохання Марії Саньковецької. Їх творчий тандем завжди радував глядачів українського театру. У 1883 році вони тріумфально виступили на гастролях у місті над Десною. Ставили по два спектаклі на день. Чернігівці були в захваті від Наталки Полтавки у виконанні Заньковецької. Кілька разів разом з композитором Миколою Лисенком актриса влаштовувала літературно-музичні вечори на допомогу громадській бібліотеці. Театральні вистави відвідувала і родина Коцюбинських. Михайло Михайлович дуже захоплювався грою Марії Костянтинівни. Є таке свідчення Богдана Лепкого. Він писав спогади про Михайла Коцюбинського, і колись у 1905 році Коцюбинський гостював у Богдана Лепкого в Кракові. І Богдан Лепкий свого гостя повів увечері до театру в Кракові. Там на той час теж були такі зіркові актори, і вистава була дуже гарна, все сподобалося. І от коли вже закінчилося все, то поверталися додому, і Михайло Коцюбинський сказав: «Так, гарні актори, гарна вистава, але коли б ви бачили нашу Заньковецьку? Це не перевершений талант, це не просто гра, це суцільні переживання, це і радощі, і сум, і все те, що ти потім довго носиш у своєму серці». Настільки він був дуже і дуже нею захоплений. У 1908 році українська громадськість відзначила 25-річний ювілей творчої діяльності актриси. До святкувань долучилися і чернігівці. Михайло Коцюбинський від імені Товариства «Просвіта», яке він очолював, надіслав Примадонні вітального листа. «Незабутній кобзар українського горя поставив слово на сторожі, а ви понесли те слово, щоб палити серце, щоб будити ним чуйність до світла і рідної мови. Тільки палка душа, тонке вухо і добрий зір поведуть народ на шлях сонця, на шлях переможниці весни». За радянської влади Марія Костянтинівна працювала у Державному народному українському театрі. І перше звання народної артистки отримала саме вона. Відзначивши 40-річчя професійної діяльності, у грудні 1922 року Заньковецька назавжди залишила сцену. «Де йшла вона, там сходили троянди, куди дивилася зірки, і сліз її займались діаманти, зітхань знімалися чайки».